Це гуртожиток Вищого професійного училища у Почаєві. Тут проживають 25 переселенців з Донецької, Луганської, Харківської та Запорізької областей. Це один із чотирьох закладів Тернопільщини, умови проживання в якому перевірили представники Уповноваженого Верховної Ради України з питань прав людини. У результатах моніторингу йдеться про те, що жителі гуртожитку Почаївського вищого професійного училища вже протягом тижня залишаються без електроенергії. Причиною відключення електроенергії є потрапляння до електрощитової води, яка тече зі стелі приміщення. Заступник директора училища Анатолій Німуха показує місце, куди затекла вода. Вода попала в щит. Замикання не було, ми змушені були його відключити. Друга частина гуртожитку була включена. 5 кімнат з ВПО були без світла. Але були переноски, ми винесли холодильники в коридор, бо тут побутова кімната якраз. І кухня тут була відключена. Підремонтували кришу, підремонтували, щоб не текло. От, і включили. Вода потрапила до приміщення через протікання даху, каже Анатолій Німуха. Гуртожиток запущений у 75-му році. Це порядка 40 років вже гуртожитку. Криша трошки не витримала критики. Ремонтували в 19-му році чи 18-му, точно не пам'ятаю. Заляли бетоном, от, підремонтували, 5 років проблем не було. Мешканка гуртожитку Алла Павлова з Лисичанська каже, незручностей через відімкнення світла не було. Розповідає, живе тут більше року. На запитання, чи задоволена вона умовами проживання, відповідає. Якщо порівняти з тими умовами, в яких я сиділа, то це рай. Коли я вдома в коридорі 33 дні пролежала на підлозі, не їла, не пила, кругом все горіло. Мене патрульна машина вивезла. Я гола боса сюди приїхала. Що на себе встигла одягнути, вискочила і все. Умови всі – пічки, духовки, холодильники, машинки пральні, кімната, обігрівач поставили. Світла не було кілька днів. Пережили, тягнули собі ці подовжувачі. Від тієї кімнати протягнули, підключили собі обігрівачі, телефони без проблем. Змінювати місце проживання не планує, каже жінка. Запропонували нам Бучач, там всі дзвонять. Давай, там такі умови. Ні, я тільки тут, все. Я тільки тут, все. Студент з Харківщини Дмитро також живе у цьому гуртожитку більше року. Нормально в цілому. Нормально все, умови всі нормальні. Ремонти робляться, все облагороджується тут для жителів. За словами Анатолія Німухи, щоб капітально відремонтувати дах у гуртожитку, потрібно майже 7 мільйонів гривень. 2 мільйони, по-моєму, тільки проєктна кошторисна документація буде. І потім, щоб зробити, це буде 4 мільйони з лишнім. А це гуртожитська кухня. Вона також потребує ремонту, каже Анатолій Німуха. А кімната була призначена, кімната відпочинку для учнів, просто не пристосована для кухні. Варять їсти, йде пар, чайники, так далі. Рік люди харчуються, готують їсти. Це зараз 25 чоловік, коли було 187. Ну, але були поселені на першому, на другому, на третьому і на четвертому поверсі були розселені по всьому. Ну і от волога йде, і воно відсирує. Потрібно зробити витяжку вікна. Таких коштів у нас немає, що на ремонт нас зовсім мало коштів виділяється. Зараз дається тільки зарплата і стипендія. Потрібно також оновити меблі, каже Анатолій Німуха. Наразі їх тільки ремонтують, розповідає мешканка гуртожитку Світлана Нечет. Жінка переїхала сюди із Запоріжжя більше року тому. Меблі старі, ну, але які є. Звісно, що вони не нові, але ми розуміємо, що гуртожиток не новий, які були меблі, такі і такі є, так, і стільці теж. Не нові. Нам замінили, ми дуже довольні ліжками, бо нам замінив благодійний фонд. Вони дуже гарні, тут ортопедичні матраси. Нам видали коври. Коври видали не, ну, десь півроку, теж благодійний фонд. Допомогли благодійники із побутовою технікою, каже жінка. Це наша кухня, дві стаціонарні електроплити, духовки, дві мікрохвильовки, чайник, все для приготування їжі, все людям вистачає. Ми телефонували на гарячу лінію Уповноваженого Верховної Ради з прав людини та до представниці омбудсмена, які перевіряли гуртожитки. Нам повідомили, що прокоментують ситуацію після погодження з керівництвом. Любов Гадомська, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопільщина.